Сьогодні у випуску «Час пік». Картопля вгору. Ціна овочу миттєво стрибнула до 28 гривень за кілограм. Картоплі дуже мало, кажуть наші фермери і люди. То, ну, імпорту теж сильно немає, бо тому що багато забастовок. Рекорд на чемпіонаті. У Мукачеві Василь Маєвський приніс відзнаку родині. Зміни на КПП. В пунктах пропуску Ужгород та Лужанка тимчасово зміниться організація руху. Оскільки в нас приміщення там модульного типу і їх демонтаж дещо буде утруднювати рух, було прийнято рішення на рівні митниці та прикордонного загону перенести оформлення легкових транспортних засобів на вантажний напрям. Поліцейські Ужгородського райуправління поліції встановлюють обставини автопригоди, яка сталася на трасі неподалік села Глибоке. Внаслідок аварії одна людина загинула, ще двох із травмами різного ступеня важкості госпіталізували. 15 лютого близько 8 години ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду із травмованими на трасі М-06 неподалік села Глибоке в Ужгородському районі. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група, було проведено першочергові слідчі дії і попередньо встановлено обставини, за яких сталася аварія. Відомо, що 38-річний водій автівки Volkswagen, рухаючись у напрямку міста Ужгород біля села Глибоке, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з позашляховиком марки «Джип», який рухався йому на зустріч відповідно. Внаслідок зіткнення обидва водії та пасажир «Фольксвагена» отримали травми різного ступеня важкості і їх госпіталізували до лікарні. Згодом водій легкової автівки від отриманих травм помер у медзакладі. Всі ці відомості буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. На Ужгородщині відбулися фінальні практичні заняття і заліки для другого курсу Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. До Ужгорода прибули 155 слухачів разом з інструкторами з усіх районів краю, аби підсумувати 96-годинний курс підготовки, показати рівень здобутих знань, умінь і практичних навичок. Заліки розпочалися з практичної стрільби з автоматичної зброї та виконання вправ з вогневої підготовки. Далі слухачі курсу виконували завдання з топографічної підготовки, орієнтування на місцевості, зв'язку, реагування на загрози вогневого контакту. Після успішного складання заліків голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із заступником вручили краянам сертифікати про закінчення базового курсу підготовки населення до нацспротиву. Крім того, відбулася й церемонія вручення шевронів випускникам другого курсу Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Закарпаття потрохи оговтується від наслідків негоди у вихідні. Станом на 12 лютого залишаються підтопленими 13 дворогосподарств і 350 гектарів сільгоспугідь. З 8 придворових територій вода зійшла самопливом, а там, де була потрібна допомога рятувальників, вони здійснювали відкачку води. Впродовж вихідних рятувальники Закарпатської області, так само, як і інші служби життєзабезпечення, працювали над ліквідацією наслідків негоди, яка відбулася на території Закарпаття. Зокрема, фахівці ДСНС відкачали воду із понад 10 дворогосподарств по території всієї області. Наразі підтопленими залишаються 7 дворогосподарств у Тячівському районі. Окрім того, підтоплені і 736 гектарів сільськогосподарських угідь на території Берегівського, а також Хуського районів. Спостерігаються переливи води на двох автошляхах місцевого значення, це автошляхи Великі Кам'яти – Шаланки, тут рух перекрито, а також автошлях в Ужгородському районі – Тиса – Актелек та Малігеївці. Тут рух ускладнено, однак автівки можуть рухатися з високим кліренсом. Окрім того, наразі у нас від газопостачання відключено 9 населених пунктів на території Тячівського району. Відбулось це внаслідок падіння дерева на газопровід високого тиску у селі Тернова Тячівського району, а також внаслідок
внаслідок підвищення рівня води у селі Тересва. Газова служба працює над відновленням газопостачання, тож невдовзі вони повернуть газ до осель громадян. Окрім того, в Ужгородському районі було пошкоджено пішохідне міст через річку Уж у селі Кам'янице. Там вчора працювало аварійно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону. Вони усунули деревину і ліквідували її з русла річки. На сьогодні також буде залучено водолазно-рятувальне відділення на ту саму ділянку. Вони будуть розкрижовувати відповідну деревину, аби запобігти її подальшому просуванню річкою і пошкодження інших мостів на шляху. З 12 лютого у пунктах пропуску Ужгород та Лужанка тимчасово зміниться організація руху і оформлення легкових транспортних засобів. Це пов'язано з початком робіт з модернізації службових приміщень, які проводять у межах міжнародного проєкту USAID – економічна підтримка України. У зв'язку з модернізацією службових приміщень в пункті пропуска Ужгород саме на легковому напрямку буде дещо змінено порядок руху з легкових транспортних засобів. Що мається на увазі? Оскільки в нас приміщення там модульного типу і їх демонтаж дещо буде утруднювати рух, було прийнято рішення на рівні митниці та прикордонного загону перенести оформлення легкових транспортних засобів на вантажний напрям. Будуть виділені окремі смуги руху для здійснення прикордонного контролю легкових транспортних засобів на виїзд з України та на в'їзд в Україну. Представники Нацполіції допоможуть спрямувати легкові авто на вантажний напрямок. Також будуть встановлені додаткові знаки. Заходи, можливо, частково вплинуть на технічні процеси в пунктах пропуску. На КПП Ужгород планують змінити 5 модульних будиночків. На Лужанці змінять 10 таких конструкцій. Що стосується міжнародного пункту пропуска Лужанка, в нашому випадку це буде дооблаштовані робочі місця додаткові на в'їзному напрямку. Станом на сьогодні ми маємо 2 модульних будиночки, тобто один для інспекторів митниці, один для прикордонників. Після проведення цих робіт будемо мати 2 в'їзних модульних будиночки для прикордонників, відповідно, два для митників. В свою чергу це пропускна спроможність збільшиться, відповідно, кількість робочих місць облаштованих, ну і якість організації несення служби. Комфортні умови, відповідно, зовнішній вигляд естетичний, особи, які будуть перетинати кордон, тобто будуть бачити, як воно виглядає. Я так думаю, там будуть встановлені кондиціонери, додаткове обладнання, відповідно. Це дозволить створити більш комфортні умови для прикордонних та митних нарядів. Монтаж підрядник планує завершити до кінця березня. У пунктах пропуску в межах Закарпатської області планують змінити 34 модульні конструкції. Через сильні опади в селі Гулятин Хуйського району на автодорозі місцевого значення Майдан Новоселиця відбувся підмив земполотна. Аби врятувати від подальшого руйнування проїжджу частину, аварійно-відновлювальні роботи слід було виконувати негайно, повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. За його словами, підрядна організація працює на місці і сьогодні. Фахівці проводять роботи з укріплення земляного полотна каменем негабариту. На Закарпатті оперативники перервали транскордонний вояж. Відділ Чопського загону ліквідував стійкий канал незаконного переправлення осіб призовного віку через українсько-угорський кордон. Переправники неодноразово організовували протиправну діяльність на різних ділянках держрубежу в межах Закарпаття. Правоохоронці встановили, що 63-річний закарпатець познайомився в Ужгороді з майбутнім клієнтом і запропонував доправити його до Угорщини за грошову винагороду в розмірі 3,5 тисяч доларів США. За вказівкою переправника, чоловік самотужки дістався до Берегова, а звідти його автомобілем доправили до помешкання в селищі Вилок. Будинок знаходився за кількасот метрів від річкової ділянки кордону, тож в слушний момент клієнт мав подолати водойму вплав. При цьому йому пообіцяли переправити його речі до Угорщини, де він мав сплатити решту суми. Переправника його підопічного затримали під час передачі першої частини коштів в сумі 1500 доларів США. Організатора незаконної схеми затримали. Четверо людей постраждали в дорожньо-транспортній пригоді, що сталася в Хусті. За нез'ясованих поки обставин відбулося зіткнення легкових автомобілів BMW X5 та Kia Sportage. Внаслідок цього водій Kia був затиснений конструкціями понівеченої машини. За допомогою спеціального інструменту його деблокували рятувальники, які прибули на місце події. Далі травмованого чоловіка перенесли в карету бригади екстреної медичної допомоги і госпіталізували до Хуської райлікарні. Так само до медзакладу з різними травмами потрапили троє пасажирів Kia, які самостійно вибралися із автівки.
Нічний інцидент трапився в селищі Усьчорна Тятівського району. До служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Центральній загорівся автомобіль Subaru Impreza 2007 року випуску. Осередком пожежі слугував моторний відсік седану. Вже за 5 хвилин після прибуття рятувальники ліквідували загорання транспорту. Світовий рекорд вдруге в Мукачеві встановив представник сім'ї Маєвських. Затамувавши подих, його підтримував кожен присутній. Відбулось це на відбірних змаганнях до чемпіонату України з армреслінгу. Надихнувшись успіхами свого сина, Василь Маєвський поставив перед собою мету і досягнув її, незважаючи на всі труднощі. Я готувався до цього 4 роки, щоб встановити такий, велику кількість підйомів. Це дуже важко, бо така гіря, коли ви закидуєте на одну руку, вона повністю вам руку, долю, знімає і все. І почав займатися, підготовка була дуже, до цього було треба підготуватися дуже сильно, щоб ніяких помилок не було під час змагання. Саме такі повинні бути українці – сильні, дужі та незламні, запевняє керівниця Національного реєстру рекордів України Лана В'єтрова. Сім'я Маєвських отримає третій рекорд за кількість рекордсменів в одній родині. Сьогодні ми вдруге приїхали в Мукачево. Сім'я Маєвських продовжує таку традицію встановлення світових рекордів. І сьогодні ми маємо світовий рекорд з підйому гирі вагою 63 кілограми 300 грам в безперервному режимі, без обмеження часу. Ми зафіксували 22 рази. Ви знаєте, таких рекордів в світі немає. Ми маємо також унікальну подію через те, що в одній сім'ї два світових рекордсмени. Ви знаєте, це дивовижна спортивна команда. Зацікавлені тим, що будуть присутні під час історичної події, відвідувачі завітали і для того, аби взяти участь та підтримати своїх колег у змаганні. За їх словами, подія набула дуже енергійної та динамічної атмосфери. Армреслінг затягує спортсменів азартністю, а мотивує їх бажання завжди бути першим. Це цікаво, це сильно зі сторони і азарт. Тому що ти не знаєш, що тебе може чекати. Може людина виглядіти здоровою, важкою, а не показати нічого за столом. Тому що тут, в цьому виді спорту, не лише м'язами треба грати, а й техніка, зв'язки. У цьому спорті я вже як 2 роки. Тато мені запропонував цим займатися, бо це став популярний вид спорту. Він каже, давай почнемо займатися. І біля того я ще займаюся пауерліфтингом професійно. Тут 2 роки займаюся армреслінгом. Я вже хочу відзначити те, що енергетика цієї події просто зашкалює. Я не знаю, от коли заходиш в зал, зразу відчувається, що це, знаєте, така неймовірна концентрація сили, неймовірна концентрація сильних чоловіків. Федерація армреслінгу Закарпатської області ще досить молода, але вже дуже перспективна. Це був третій чемпіонат в області, у ньому взяли участь 137 учасників різних вікових категорій з усіх куточків Закарпаття. Кожного наблюдаємо, кожного дивимося, хто показує, який є результат. Це у нас відборочний на чемпіонат України. Чемпіонат області – то є, що спортсмени видають себе на максимум, тому щоб попасти на чемпіонат України. Зараз дивлячись у тому, що у нас війна в державі, то умов якби таких нема зараз. Але вже відбірковий ми проводимо. Ми зараз започаткували по новоствореному ОТГ, проводимо чемпіонати і дає свої результати. От бачимо по кількості спортсменів. За результатами відбірних змагань 58 спортсменів посіли призові місця та представлятимуть область на чемпіонаті з армреслінгу. На Закарпатті упродовж ночі патрульні зупинили 9 водіїв, які керували у стані сп'яніння. Недобросовісних водіїв зловили в Ужгороді та Мукачеві. У більшості випадків водії порушували правила дорожнього руху, та під час спілкування поліцейські помічали у порушників явні ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння. На керманичів склали протоколи. Патрульна поліція Закарпаття закликає не сідати за кермо, якщо ви вживали алкоголь чи приймаєте лікарські препарати, які знижують увагу та швидкість реакції.
Дорого, як ніколи. Вартість картоплі повзе вгору. Такою коштовною вона ще не була. Кілограм картоплі сьогодні коливається від 25 гривень і до 28. Основна причина, кажуть продавці, низький врожай, паводки, мороз. Ціни на картоплю зростають. Цієї зими у рекордсменах саме цей популярний овоч. Порівняно з минулим періодом вартість зросла утричі, каже продавчиня Вікторія. Картопля дуже ціна зросла, ви це бачили. Я думаю, всюди і на ринках, і в супермаркетах. Картоплі дуже мало, кажуть наші фермери і люди. То ну, імпорту теж сильно немає, бо тому що багато забастовок. А так зросла дуже. 3 роки підряд картопля була дуже дешева. 10 гривень вона була на вагах. То була сама дорожча ціна. То була 10, то розниця. А оптова була 6-7 гривень. І тому для людей шок. Підвищення цін на картоплю, за словами продавців, через літні паводки, дорогі добавки, зменшення посадкових площ та неврожай. Минулого року було багато імпортного овочу, цьогоріч, на жаль, менше. Мукачівці кажуть, що з такими цінами картоплі вистачить до весни. Звісно, що вистачить, при такій ціні легко. Непоганий урожай, так що думаю, що будуть і ціни такі держатися, якось прорвемося. Стараюся закупляти оптом. Мішок, наприклад, досить часто, ну як без картоплі. Тим більше, якщо внуки маленькі, пюрешки треба зробити. При цінових перепадах дефіциту картоплі на ринках Мукачева немає. Продавці думають, що ціни будуть іти на спад, але все залежатиме від погодних умов. Картопля трошки дорога. Але я думаю, що вже буде дешевше, я так думаю. В залежності від величини. Якщо велика, менша. 15. В залежності, яка картопля, який сорт і яка величина. Ну, я думаю, що хватить до літа, хватить. До нової картоплі, я думаю, що хватить. Ясінянська громада відкрила територіальний етап проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнській шкільній ліги змаганнями з футзалу. На майданчику зійшлися команди 6 навчальних закладів. Юних спортсменів своїми виступами підтримували запальні та яскраві черлідерки. Найсильнішою стала команда Ясінянського закладу перших-третіх ступенів номер 1. Саме вона представлятиме громаду на районному етапі змагань. Друге місце посіли учні Квасівського навчального закладу перших-третіх ступенів, а третє – Ясінянської школи номер 2. Вітаємо всіх учасників проекту, а переможцям бажаємо наполегливості та нових звершень.